Володимир Гордійчук – спортсмен із дитинства. Свою першу штангу зробив із запчастин до трактора. Після служби в армії вирішив стати легкоатлетом. Але не склалося. Його майбутнє вирішили за нього. Вже після армії поступив в Івано-Франківський республіканський технікум фізичної культури. Хоча поступав на легко, а перевелись на штангу. Але завжди хотів бути найкращий. Спортивна кар'єра коротка. У 28 Володимир починає тренувати школярів у Березному. За кілька років його переводять у Здолбунів. Вже 30 років він тренер Здолбунівської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». З цієї школи вийшло 5 майстрів міжнародного класу, 5 чемпіонів Європи. І хтось думав, що Здолбунова буде їхати на Олімпійські ігри. Три олімпійці Володимиру Гордійчуку не межа. Роман Василевський – теперішня надія тренера. Цьогоріч у серпні вперше відбудуться юнацькі Олімпійські ігри. Вони пройдуть у Сингапурі. 16-річний Роман – єдиний з України, хто отримав ліцензію на участь. Він представлятиме на них не лише Здолбунів, а й Україну, якщо знайдуть спонсорів. Серйозно відношуся до тренувань, страсть не пропускати. Хочу щось здобитися і щоб попасти на ці ігри олімпійські. Сам тренер також планує поповнити свою колекцію із десятків медалей та кубків. Через 2 роки, 60-річним, він змагатиметься за титул чемпіона світу серед ветеранів. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.